Дякую, Олено. Напередодні під час візиту до Києва президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн повідомила деталі 11-го пакету санкцій проти Росії, який наразі ще перебуває у розробці. Чи достатні обмеження для агресора він передбачає? Про це ми поговоримо, зокрема, із директоркою Департаменту економічної дипломатії та санкційної політики Міністерства закордонних справ України Олександрою Василенко. Пані Олександро, я вас вітаю. Вітаю. Наскільки я розумію, 11-й пакет санкцій буде зосереджений довкола обмеження на імпорт та посилення відповідальності Росії за обхід санкцій тих компаній, які допомагають Росії обходити санкції. Наскільки це серйозний удар по економіці ворога і по його спроможності створювати нові ракети, нові засоби вбивства українців? Дякую за запитання. Дійсно, 11-й пакет він буде присвячений поглибленню технологічного розриву Російської Федерації, тобто максимальне обмеження можливості російського військово-промислового комплексу в створенні високотехнологічних ракет, тобто тих самих крилатих ракет, якими вони нас намагаються обстрілювати. Що це значить? Що до цього пакету будуть внесені нові підприємства промисловості військової, плюс 35 компаній. Але ще й важливо дуже розуміти, що до цього пакету будуть також внесені додаткові підприємства третіх країн, тобто країн Ірану, Об'єднаних Арабських Еміратів, а також Китаю. Тому що вже на сьогоднішній день ми чітко розуміємо, що питання не тільки в розширенні списку санкцій, але й в максимальному збільшенні їх ефективності. Їх ефективність можлива тільки тоді, коли ми закриваємо всі можливі лазівки для обходу тих накладених санкцій. Також хочу додати, якщо ми говоримо про можливість Росії щось виробляти, розширений дуже серйозно список саме тих матеріалів, які використовуються, тобто матеріалів подвійного призначення, зокрема оптичних матеріалів, різних плат, електронних мікросхем. Саме те, що необхідно Росії для чіткого наведення ракети на ціль. Це надзвичайно важливо, оскільки Росія використовує свою власну систему навігації ГЛОНАСС, і нам важливо, щоб вони не могли цього робити. Також хочу зазначити, що от дуже багато уваги в цьому пакеті приділено також російській пропаганді. Прям окремо статтею йде те, що Росія використовує системні кампанії медійні для того, щоб впливати на країни ЄС, на політиків і на дестабілізацію ситуації в сусідніх країнах з Україною. Цей пакет також зачіпає ці питання. Будуть продовжені заборони на видачу ліцензій тим медіа, які здійснюють трансляції в Європейському Союзі, що також для нас є дуже серйозним таким сигналом, що Європейський Союз приділяє цьому увагу, причому таку дуже серйозну увагу, і є визнання того, що дійсно Росія використовує маніпуляцію фактами для того, щоб створювати дестабілізацію політичної ситуації не тільки навколо України, тобто в країнах-сусідах, але також в Європейському Союзі. А я б ще хотіла додати, що дуже тішить те, що дуже багато уваги на сьогоднішній день почало приділятися саме обходу санкцій, наприклад, в частині морської навігації. Це те саме, посилення санкційного ефекту в транспортуванні сирої нафти, тобто на сьогоднішній день будуть заборонені портозаходи тих кораблів, які були помічені в транспортуванні підсанкційних товарів, а також навіть які виключали
навігаційні системи, тобто шлях яких не можна було відслідити. Що це нам дасть? Це дасть можливість, по-перше, обмежити вибір Російської Федерації у прапорах країн, під якими можуть бути зареєстровані суда. Плюс ті компанії, ті країни, які реєстрували суда російські під своїми прапорами, ще раз подумають над тим, а чи варто це робити. Тому що на сьогоднішній день заборонені будуть усі судозаходи, тобто неможливо буде зайти в порт Європейського Союзу, навіть якщо товар вже на цьому кораблі, скажімо так, не підсанкційний. І це дуже важливо. Пані Олександр, мені просто здається, що чим довше санкції діють, тим ефективніше підсанкційні країни їх обходять. Якщо подивитися на той самий Іран, проти якого запроваджена колосальна кількість санкцій до повномасштабної війни Росії проти України, Іран був лідером просто за кількістю санкцій. Тим не менше, це не завадило їм наблизитися до створення ядерної зброї і ті самі шахеди, не те, що у себе випускати, ще й ці технології і самі шахеди експортувати в Росію. Так от, як зробити так, аби і санкції проти Росії, зрештою, не мали такий псевдоефект, який вони мають на Іран? Ну, тут достатньо потрібний системний підхід. Що це значить? Це, по-перше, розширення країн санкційної коаліції. Це повинен бути не тільки Європейський Союз і країни G7, а також ті країни, які на волонтерських умовних засадах, да, до них приєдналися. Це мають бути і інші країни світу, зокрема азійські країни, які зараз дуже активно використовуються як площадки для обходу санкцій. Також країни Центральної Азії, країни Затоки. Це важливо. Друге, це питання криміналізації відповідальності за обхід санкцій. Тобто, якщо санкції порушені, то має бути кримінальна відповідальність. Вона має бути як на території країни, на якій зареєстровано підприємство, чи громадянином якої є людина, яка порушила ці санкції. Також це має відбуватися в усіх країнах санкційної коаліції одночасно. Ну, наприклад, я приведу вам такий дуже легкий приклад. На сьогоднішній день країни, які, тобто, підприємства країн того ж Європейського Союзу, які активно торгують зі Сполученими Штатами, розуміючи, що усі їх операції торговельні скриняться Сполученими Штатами Америки, дуже серйозно думають над тим, чи варто їм співпрацювати з Росією. Тому що, хоча і не існує зараз чіткої криміналізації санкцій, але відбувається дуже серйозний скринінг таких компаній, процедури KYC банківські, вони ускладнюються для таких компаній. І це дуже суттєво, скажімо так, перешкоджає їх операційній діяльності. І це перешкоджання має бути системним. Тобто компанія, людина має чітко розуміти, попрацювали з Росією, підписали контракт, щось там десь перевезли підсанкційне, передали, все. Значить, жодних операцій, жодних кредитів, будь-яка господарська діяльність заморожена на невизначений час. Ось це буде сприяти. Є священна корова, чіпати яку поки ані Європейський Союз, ані інші країни, які запроваджують санкції проти Росії, не наважуються. Це атомна енергетика, атомна галузь Росії. Чи маєте ви надію, що в якомусь із пакетів санкцій, якщо не в 11-му, можливо, в 12-му або в інших пакетах санкцій інших країн, нарешті фігуруватиме Росатом та компанії, які знаходяться в його орбіті? Насправді я маю навіть вже не обережну надію, а стриманий оптимізм, давайте назвемо це так, що дійсно наступні пакети санкцій будуть містити безпосередньо санкції проти Росатому. Тому що, по-перше, для України це топ-пріоритет, не тільки тому, що це частина паливно-енергетичного комплексу Російської Федерації, а тому, що це прекрасний ресурс для Російської Федерації для обходу санкцій. Тобто вони намагаються залучати технології через дочірні підприємства Росату. Проблема Європейського Союзу в тому, що на території Європейського Союзу знаходиться 14 ядерних реакторів, які використовують російське паливо ядерне. Тому, звісно, їм потрібен час для того, щоб знайти рішення і зрозуміти, як це
може відбуватися для того, щоб уникнути ядерного шантажу. Ми ж бачимо зараз на прикладі Запорізької атомної електростанції те, що Росія, вона не цурається абсолютно нічого і, використовуючи величезну, найбільшу в Європі атомну електростанцію як прикриття, спокійно розміщує там техніку, тобто порушуючи абсолютно всі стандарти безпеки. Цей діалог, він постійно відбувається між нами та країнами Європейського Союзу, ми постійно говоримо про наш пріоритет, і ми вже насправді бачимо, що, скажімо так, трошки вже це все зрушилося. На прикладі нещодавньої міністерської зустрічі країн G7 була піднята ця проблема, і на сьогоднішній день країни G7 опрацьовують питання заміни російського ядерного палива на світовому ринку. Тому надії і стриманий оптимізм у нас точно є. Якщо в якомусь із найближчих пакетів санкцій буде таке запровадження обмеження проти атомної галузі Росії, коли сама Росія відчує від цього ефект? Будь-які санкції, вони є накопичувальні. Да? Тобто, в будь-якому випадку це не відбудеться одномоментно так само, наприклад, як і прайс кеп по нафті. Вони будуть відчувати цей ефект протягом перших 2 кварталів, тому що все одно будуть діяти контракти, все одно буде перехідний період. Я думаю, що 3 квартали знадобиться нам приблизно для того, щоб Російська Федерація дуже чітко почала на собі відчувати ефект саме проти Росатому. Але, що важливо, як тільки будуть запроваджені санкції проти Росатому, проти їх дочірніх компаній, вони не зможуть закупати нове обладнання. Тобто саме оті мікросхеми, мікрочіпи, елементи, які необхідні для російського ВПК. Тобто тут ефект буде фактично... Які начебто вони купують як для атомної галузі, а насправді використовують для ракет. Зрозуміло. Дякую вам дуже за роз'яснення. Олександра Василенко, директорка Департаменту економічної дипломатії та санкційної політики МЗС України, була з нами на зв'язку.